Цієї осені у рамках благодійного руху «Щедрий вівторок» у Нелі-Пінському закладі загальної середньої освіти проводили благодійні ярмарки. У нас у школі діє загін милосердя, це волонтерський загін. Щодо «Щедрого вівторка», 2018 року наша Україна підписала меморандум із головним офісом «Giving Tuesday», відколи стала частиною великого глобального волонтерського руху «Щедрий вівторок». Ну, наші випускники ініціювали проведення «Щедрого вівторка» в нас у школі, це, зокрема, Легеза Марія. Ми підписали меморандум також із «Giving Tuesday» з офісом головним. І відтоді ми проводимо такі акції. Акція «Щедрий вівторок» у школі традиційна. Її проводять вже 5 років поспіль. Кожен клас приготував особливі смаколики, домашню випічку та тістечка. Деякі класи підійшли особливо креативно і ще й цікаво оформили свій стіл. З 23 жовтня по 28 листопада у нас приходив «Щедрий вівторок». Учні всіх класів готували смаколики з батьками вдома. В школі ми їх продавали і вилучені кошти пішли підуть на благодійність та ЗСУ. Так, звісно, бо це якось нашу школу об'єднує, це спільна допомога для нашої країни. Благодійна мета об'єднала усі покоління. Захід з елементами патріотичного виховання підростаючого покоління, яку радо підхопили і діти, і їх батьки, каже керівництво школи. Ми розбили план проведення ярмарків на місяць, більше місяця, так, щоб ми могли встигнути на останній вівторок листопада, коли святкується Щедрий вівторок, щоб ми могли підбивати підсумки. Ну, оскільки останній вівторок листопада і День волонтера, вони тиждень різниці, тому цього року у нас на День волонтера ми хочемо підбити підсумки по проведенню Щедрого вівторка. Цього року ми знайшли людей, які би нам допомогли відправити кошти для 128-ї гірської штурмової бригади, також для 126-ї окремої бригади. На підбиття підсумків шкільної акції завітали і військовослужбовці, аби подякувати школярам за активну участь та ініціативність. Приїхали з колегами до вас, дивлячись вам обіді, вам сказати велике спасибі за те, що вже другий рік війни, і ви невдомно допомагаєте своїми маленькими, щирими такими діями. Дякуємо вам за вашу теплоту, яку ви даруєте нашим військовослужбовцям, за малюнки, які передаєте, за ручні ваші роботи, сувеніри, які військовослужбовці постійно мають з собою в бліндажах, в окопах. Передаємо цю подяку від командування військової частини вашого керівництва школи, такий маленький воїн, який є символом нашої бригади, де зображена квітка Едельвейс. Едельвейс – це квітка мужності, яка росте на самій горі. Ми вам дякуємо. Протягом акції «Щедрий вівторок», яка тривала у школі місяць, учні зібрали понад 70 тисяч гривень. Всі зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України.